Будь черкащанином та зроби діток Черкас щасливішими з допомогою Черкаси Санта Челендж. Це легко та прикольно. Скопіюй цей текст про челендж і створи нову публікацію у Фейсбуці. Запроси 5 друзів, які люблять Черкаси, приєднатися до цього челенджу та опублікуй пост. Прикрась своє фото профайлу нашою рамкою, яку ви можете знайти на сторінці Черкаси Санта Челендж. Перерахуй 40 гривень на рахунок Тамари Борисової та зроби діток Черкаського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді щасливішими. Детальнішу інформацію знайди сторінку в Фейсбуці Черкаси Санта Челендж або відвідай наш сайт. Будь черкащанином, візьми участь в челенджі та піклуйся про своє місто.